Доброго вечора. Я взагалі нейрофізіолог, ну але вирішив, оскільки мені дуже приємно бути тут на 15 на 4 серед популяризаторів науки. Я також іноді у вільний час займаюся популяризацією науки, а ще у вільний час від нейрофізіології і популяризації науки я пишу трошки у Вікіпедію. Тому я вирішив вам розповісти про неї. Я бачу, що це досить актуальна зараз тема, бо принаймні дві з попередніх доповідей точно згадували Вікіпедію як якесь джерело, якесь явище нашого життя. Ну, власне, що таке Вікіпедія? Дуже просто. Вікіпедія – це найбільша енциклопедія світу, ви всі це знаєте. Вона створена 2001 року, цього року вже відсвяткувало 15 років. Її створив такий дядько Джиммі Вейлс, який вискакує іноді на вашому комп'ютері збоку. На сьогодні тут в Вікіпедії більше 38 мільйонів статей на всіх мовах, якими вона є. А вона є дуже багатьма мовами. Більше 270. На жаль, я забув виправити з минулого разу, вже більше 290. Найбільше розділи ви бачите тут. Найбільший розділ, звісно, це англійська Вікіпедія. Більше 5 мільйонів статей вона вже на сьогодні. Також наша Вікіпедія українською мовою, або як її іноді називають українська Вікіпедія, насправді Вікіпедія не належить до якихось країн, вони належать до саме мов. Тобто це Вікіпедія української мови, бо є, наприклад, там на третьому місці, ви якщо роздивитесь, там є сибуанська Вікіпедія, далі варайська. Таких країн, звісно, не існує, але це дійсно мови філіппінські, і пару ентузіастів на якихось там філіппінських островах сидять, запускають роботів, які скрипти, які просто перекладають англійську чи шведську Вікіпедію і роблять такий внесок в розвиток власних мов, які там трошки пригнічуються у Філіппінах. Вікіпедія української мови досить велика, 16-та зараз в світі серед усіх мовних розмірів, більше 620 тисяч статей на сьогодні. Хто живе в Вікіпедії? Да. Випадково вилізли чогось адміністратори, але насправді це не найголовніші люди. Значить, в Вікіпедії існують такі люди, як анонімні користувачі. Це просто люди, які прийшли, нажали кнопку «Редагувати» і щось там зробили. Але вони абсолютно анонімні, окрім одного. IP-адреса їх завжди, назавжди записана в Вікіпедії. Наступний група користувачів – це зареєстровані. Це ті, які нажали кнопочку «Зареєструватися», вигадали собі якийсь нік і мають там власну сторінку або не мають її. І називають себе там зелений якийсь герой, чи називають себе там Іванов Петров Сергійович, Петро Сергійович, да? Якщо користувач досить довго пожив у цій нашій Вікіпедії, то йому можуть дати статус патрульного. Це такі люди, в принципі, які нічим не відрізняються від усіх інших, але вони можуть ставити на статтях позначку «перевірено». Ви часто, напевно, бачили в куточку, що в верхньому лівому, що там написано «стаття не перевірена». Це значить, що ті, хто її писали, це просто звичайні користувачі або анонімні, патрульні тут ще не проходили. Далі існують такі люди, як відкочувачі, це вони фактично співпадають з патрульними, вони можуть скасовувати декілька останніх редагувань одним кліком. Ну, це іноді потрібно дійсно зробити, бо в Вікіпедію приходить дуже-дуже багато людей, які роблять погані речі. Крім того, є адміністратори, в яких є додаткові права, але ці права вони можуть використовувати тільки за рішенням всієї спільноти Вікіпедії. Тобто, якщо заблокувати якогось порушника, звісно, вони можуть і самі, але щоб там вилучити статті чи там когось призначити адміністратором, вони не можуть. Ну і бюрократи – це взагалі люди, яких ніхто не бачить завжди, але вони дають… Це чисто такі технічні права. Ну і найпопулярніші люди в Вікіпедії – це так звані вандали. Тобто це будь-яка людина, яка прийшла і написала там у статті, наприклад, про Україну, написала «А ще тут живе мій друг Вася». В принципі, таких людей досить-досить багато, і адміністратори, відкочувачі і всі інші намагаються весь час знайти якийсь такий програмовий код, який би зміг цих всіх людей попередити від таких негарних дій, але вандалізм, ми всі розуміємо, що це значить в нашому житті, в Вікіпедії його теж дуже-дуже багато. Так, що таке взагалі Вікіпедія української мови, хто ж це все пише?
А ситуація така з українською Вікіпедією, що це на сьогодні найбільший текст, який написаний українською мовою. Це єдине місце. В принципі, якщо роздрукувати українську Вікіпедію на таких листках А4, то виходить там щось близько 700 томів. Тобто, якщо на поличку тут виставити у цьому книжковому магазині, це буде приблизно 14 метрів суцільного тексту. Ну, англійська Вікіпедія значно більше, але в історії України, в історії української мови не було ніякої такої книжки, енциклопедії, багатотомника, нічого подібного не було. Ну і хто ж це все пише? Існує 2694 зареєстрованих користувачі, що протягом останнього місяця зробили одну правку, щось там змінили. Якщо брати більше якихось правок, то їх стає, звісно, менше-менше. Ну і таких людей, які б зробили 100 правок за місяць, хоча б там 50, ну їх там вже 100-200 людей досить небагато. 302 патрульні, 43 адміністратори, ну і тут на карті, да, більш такими червоними, темно-червоними кольорами позначено, де ж більше вікіпедистів. Ну видно, що Львівська область, а в принципі Львів і Київ лідирують, але багато вікіпедистів і у великих містах. Донецьк був багатий на це. Значить, відповідно, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Харків. Але це лише така поверхнева картинка, бо це карта створена лише за тими вікіпедистами, які написали «Я з Києва», «Я зі Львова», «Я з Донецька». Насправді, більшість людей не пише, звідки вони, а анонімні користувачі, абсолютно ми не знаємо, хто вони. Тим не менше, вони пишуть оцю величезну книжку. Що ми читаємо у Вікіпедії? Виявляється, що найбільш популярними статтями – це найвідвідуваніші статті за лютий місяць. Ось я сьогодні подивився. Найпопулярніша традиційно Україна стаття, дуже популярна, Шевченко дуже популярний. Далі йдуть свята всілякі, які були в цьому місяці. Да? Там бій під Крутами нещодавно був, да, в кінці січня. День Святого Валентина, Небесна Сотня, День Соборності України теж з січня залишився популярним. Тобто історичні події, які в нас важливі. Найбільш редаговані статті – це статті, тепер які найбільше пишуть. Найчастіше їх редагують. В принципі, політика дуже у нас на першому місці. Знов-таки Україна, Київ, таке інше. Статті бувають дуже різні. Бувають дуже короткі статті навіть вилучаються, якщо там нічого немає, окрім визначення. Великі статті – це в основному, знов-таки, історичні статті. Про них дуже багато. Особливо історичні, пов'язані з сучасними подіями. Як ви бачите, хоча вон операція «Оверлорд» була досить давно, але спеціалісти все одно її написали. Політичні також, то теж стаття «Україна» досить велика. Цікаво, як на мене, як на нейрофізіолога, що одні з найбільших – це стаття про грідні нейрони, які відповідають у нас за просторову орієнтацію. І про відросток нейрона дендри. Дуже-дуже, до речі, класна стаття. Всім рекомендую почитати. Написана на конкурс біологічних статей якимось хитрим біологом. Ми, на жаль, не знаємо його ім'я. Кажуть, що дуже-дуже погана українська Вікіпедія досить часто, гірше там за всі, які тільки можливі, ну це до лекції самооцінки, я думаю, проблеми у нас, як завжди, бо насправді досить-досить багато є гарних статей, написаних або спеціалістами, або дуже просунутими аматорами. Ось статті «Транспозон», «Черепні нерви», «Яйцеклітина», «Атом водню», «Сонце». Дуже класні статті, мені подобаються. Читайте, вони краще, ніж в інших розділах, навіть деякі краще, ніж в англійському. Як взагалі побудована ця Вікіпедія? Є, звісно, правила. Да? Не просто кожен пише все, що хоче, але в основному так. Значить, ну, по-перше, Вікіпедія – це енциклопедія. Ну, люди люблять писати там в своїй автобіографії якісь речі про події вчорашнього дня. Да? Ну, про це не дуже люблять, коли пишуть Вікіпедію, бо енциклопедія – це все-таки збірка знань. Якихось знань, ну і в першу чергу знань таких більш-менш науково обґрунтованих. Друге, основа – це Вікіпедія містить нейтральну точку зору. Це значить, що, по-перше, нікого не лає, не вихваляє, а з іншого боку, вся інформація має підтверджуватися різними-різними незалежними джерелами.
Крім того, Вікіпедія є вільною з позиції авторського права. Це значить, що писати можна тут тільки своє-своє або те, що вже належить людству. Тобто, в принципі, те, що на що пройшло авторське право, теж може бути в Вікіпедії. Але все інше – ніяк. Звідти витікає, що ви можете користуватися тим, що є в Вікіпедії, але там з одною умовою, про що пізніше. У Вікіпедії не можна ображати інших користувачів. Ну, це абсолютно очевидно, да? Ну, але воно не спрацьовує не тільки у Вікіпедії, але й у нашому житті. Це теж не бажано нікого ображати. Тим не менш, да, коли всі доходять до якоїсь суперечки там, з якимись там співдисидентами, да, наприклад, то ну, тут вже не можна зупинитися і хочеться махати кулаками всіх бить. Але все-таки у Вікіпедії намагаються за цим слідкувати. Ну і найулюбленіше, третя, п'ята основа Вікіпедії. В Вікіпедії нема, окрім цих п'яти, ніяких стійких правил. Всі інші правила можна виробляти, можна змінювати, як там спільнота вже редакторів захоче. Ну, всі ви бачили, да, цю сторінку Вікіпедії. Що ми можемо кожен з нас зробити? Завжди ми можемо прийти. У кожної сторінки є сторінка обговорення. Туди можна прийти і написати все, що ви думаєте про оту сторінку, яку ви бачите. Що там є помилки, і вам не хочеться їх виправляти, напишіть, що ви тут написали. Давайте, чуваки, працюйте. Що це таке? Що цікавого є ще? Ну, читати, редагувати код, тут два редактори є. Найцікавіше, на мою думку, це перегляд історії. Я дуже люблю дивитися всілякі історії. Не знаю, як ви. І насправді у будь-якої статті є своя історія. І у цій історії записані всі редагування, всі, хто що тут зробив. Тобто, ну, якщо збільшити, наприклад, ми бачимо, да, що якийсь там користувач TNOXX зробив якесь редагування, воно тут, бачите, 32 байти. Тобто, буквально кілька букв він додав. А може, прибрав величезний текст і додав ще трошки більший. Це треба дивитися, це можна теж все подивитися. Потім прийшов якийсь анонім, потім хтось ще. Ну, да, воно знизу вверх йде, тобто спочатку були оті, що знизу, потім ті, що зверху. Але насправді все це відомо і все це залишається в історії. І ця історія – це велике надбання Вікіпедії. Чому гарно писати Вікіпедію? Бо діяльність Вікіпедії насправді – це пам'ятник собі. Дивіться. По-перше, повна дана база даних Вікіпедії є суспільним надбанням. Це надбання всього людства. Ви кожен можете взяти щось з Вікіпедії, да, і це безкоштовне знання. Це не те, що там з наукового журналу, де там будуть $35 писати за те, щоб прочитати повний текст. Ні, ці всі тексти вільні. Ви, в принципі, можете їх копіювати, видати в вигляді книжки і навіть їх продавати. Це теж нікому не забороняється. Діяльність кожного учасника тієї історії є абсолютно задокументовано. Ви завжди можете прийти через 5 років і подивитися по там, власному ніку, чи якщо ви знаєте свій айпішник по власному айпіш, що ж ви там наробили ось тоді-то. Ну, правда, інші теж можуть подивитися. Тому краще робити щось таке, за що потім не буде соромно, правда? Тобто база даних Вікіпедії практично вічна. Ну, якщо згорять там сервери десь в Америці, ще можливо. Ну, але, в принципі, все нормально. Тобто навіть ваші правнуки зможуть побачити те гарне, що ви зробили для всього людства. Не забувайте про це. Дуже, як на мене, дуже-дуже круто. Хто ж такі автори Вікіпедії? Да? Ну, а це Вікіпедія... Енциклопедія, яку може редагувати кожен. Вони, вікіпедисти, завжди це кажуть. Дійсно, автор може бути кожен, але це значить, що інформацію міг додати хто завгодно. Да? Прийшов отой самий спіддисидент і написав статтю про СНІД. Да? Нема редакції, нема кому його поправити насправді. Хто ж його поправить, тим більше, що лаятися і битися не можна. Ну, все одно лаються і б'ються, але все-таки нема ніякого авторитету, начальника, адміністратори тут безсилі. Тому є правда правила, да? І є головне правило про джерела. Тобто, насправді, коли ви читаєте Вікіпедію, звертайте увагу, що це міг написати оцей текст, оці речення, хто завгодно. Тільки якщо є джерела, по яких ви можете піти, ага, там написано щось приблизно те ж саме. Класно, тоді Вікіпедія є джерелом інформації. Що таке авторитетні джерела? Ну, зрозуміло, це якісні підручники, наукові статті, науково-популярні, якісні статті, якісні ЗМІ, якщо такі бувають. Все таке. Ну, обов'язково, це
зрозуміло, звичайна логіка, але я все-таки повторюся, да, що обов'язково у джерелі має бути вказаний автор, анонімним не, краще не довіряти. За посиланнями у якійсь статті можна дійти до першого джерела. Тобто, якщо хтось про щось розповідає, має на щось посилатися. В кінці кінців бажано, щоб це була наукова стаття, все витримано. Ну і якось це має бути там, от якраз у цих джерелах має бути якась редакція. Як пізнати псевдонаукове джерело? Я думаю, всі знають, якщо сенсації кричать, якщо всі терміни з великої літери написані, невідомий якийсь автор, посилання, що автор пише, що мене переслідують злі академіки, влада, там всі на світі. Ну, в науковій статті про це писати не гарно, і науково-популярні тим більше. Бувають у нас різні неавторитетні джерела, на них теж іноді, на жаль, посилаються автори Вікіпедії, тобто коли джерело заангажоване, йому вигідно розповсюджувати брехню, або просто він отримує від того якийсь фінансовий зиск, або таблетки надійдуть, але це сказав невідомо хто, знов таки анонімуси. Головне, що ваші статті, насправді, от це, що ви туди напишете, статті, шматочки, будуть читати сотні і тисячі людей. Українська Вікіпедія поки що в Україні на другому місці. Стабільно, вона зростає, але тим не менш російську ми поки що не наздогнали. Ну, але тенденція поки йдуть до зближення. Англійська теж досить популярна. В Україні тим не менше, все одно воно краще за багато-багато сайтів. Ну, наприклад, он статтю «Атом» за останні 2 місяці прочитали більше 6000 разів, тобто більше 100 разів на день. Статтю «Клітина» теж, бачите, досить популярна, чогось тут там якісь є тенденції, провали, але в цілому 13 тисяч разів її продивилися за останні 2 місяці, тобто це досить такі популярні статті. Я вирішив подивитися, а ось на 15:04 ми прийшли, чи цікавлять людей ті теми, які тут обговорюються. І дійсно пріони досить таки популярна тема. Виявляється, їх відвідали 3,5 тисячі людей за останні 2 місяці, так що все класно, втрапили в чудову мішень. Самооцінка теж турбує людей. Виявляється, трошки менше, ніж пріони. Як це не дивно, да? Але це насправді не дивно, бо стаття про пріони написана значно краще, ніж стаття про самооцінку, так що є про що подумати вам всім, коли ви повернетесь додому. Заперечення СНІДу. Ця річ існує, да, стаття так і називається «Заперечення СНІДу», вона існує в трошки інших, дійсно, колах, як тут сказали, ніж тих, хто цікавиться, читає Вікіпедію, шукає надійні джерела. Знов-таки стаття «Заперечення СНІДу» складається з одного абзацу. Тому, на жаль, за останні 2 місяці про це дізналося лише 50 разів. І не гарантовано, що це 50 людей. Може, хтось один ходить і читає кожного дня той абзац. Хто його знає? Ну і, звичайно, найпопулярніша з тем сьогодні – це Вікіпедія, правда? Її прочитали, да, 14, майже 15 тисяч разів за 2 місяці. Ну, в принципі, про що читати у Вікіпедію, крім Вікіпедії, правда? Ну, насправді, 620 тисяч статей є про що читати. Так, ну і коли перед тим, як ви почнете, а я вірю, що я вас трошки надихнув щось написати, ще 2 таких моменти дуже важливих. Перший такий є сленг в Вікіпедії – оригінальне дослідження. Це коли ви пишете з голови, без джерел десь читав. Тобто ви прийшли, ага, щось там про пріони розповідав, тут Євген, зараз я щось напишу. Не робіть цього. Знайдіть все-таки якусь, ви тепер маєте уявлення, що шукати, які там ключові слова, знайдіть щось в інтернеті хоча б, і давайте тоді вже писати. У жодних оригінальних досліджень. Де джерело? Де джерело? Ну, треба питати, да, взагалі всі, хто виступає з трибуни, мене теж можна. Крім того, є ще така молитва, другий такий пункт. Внизу кожного віконця, після того, як натиснули редагувати, написано, тут не ви, ну, будь ласка, зверніть увагу, що будь-які додавання і зміни у Вікіпедії розглядаються як здійснені на умовах там якоїсь ліцензії Creative Commons. Якщо ви не бажаєте, щоб написане вами
тут безжалісно редагувалось і розповсюджувалося за бажанням будь-кого, не пишіть сюди. Тобто це значить, що ви кожен раз ви віддаєте, ви абсолютно віддаєте все людству. І людство вже, оця ліцензія Creative Commons, вона означає просто, що кожен може взяти цей ваш текст чи ваш малюнок, який ви туди додасте, ваш особистий, і може розповсюджувати його теж під цією ліцензією. Тобто вільно абсолютно, він може дійсно і комерційно розповсюджувати, і все, але тепер він не захищений ніяким авторським правом, крім вашого імені. Він зобов'язаний вказати ваше ім'я. Ну і воно має бути ваше. Увага, не публікуйте тут без дозволу твори, що є об'єктом авторського права, ліцензія яких не дозволяє подібної публікації. Це з Вікіпедії, з Вікісховища, тому просто написати, що воно з Вікіпедії, то неправильно. Треба написати, що то юзер АТА, і ось під цією ліцензією завантажила. От тоді правда. Ну, про це можна прочитати на будь-якій сторінці, або в історії статті, або під картинкою, хто її завантажив. Дякую Вікімедіа України, яка займається тут поширенням ідей Вікіпедії. Бігом редагувати Вікіпедію. Кожен бажаючий може взяти шпаргалку, де коротко пояснюються всілякі штучки. На чому заробляє Вікіпедія? Це соціальний проєкт, чи є комерційна частина? Ні, це абсолютно не комерційний проєкт, він живе на донейшн і все таке, ви можете туди ну, щось пожертвувати. Сервера мають пожертвувати. Сервера, вони коштують щось. Сервера, так. Да. Ну і мені дозволили швиденько втулити два слайди. Я не знаю, я думаю, що тут аудиторія просунута, вона все знає про петицію. Залишилося 5 днів, якщо у вас є сили і натхнення, петиція 18178 на сайті президента. Підпишіть, будь ласка, науковці українські вам будуть вдячні. І 29 лютого буває лише один раз на 4 роки. В понеділок в будинку вчених лекція Олексія Кондрашова. На сайті «Моя наука. Інформація». Вибачте, що зайняв. Дякую за увагу.